Вітаю вас, друзі. Пам'ятаєте, росіяни усе розповідали і намагалися нас залякати, що вони готують великий новий вирішальний наступ. І начало нашого наступлення широким фронтом пройде, тому що резерви ми накапливаємо в великому кількості. Масштабне наступлення. Єдине общее наступлення. Я вже робив випуск про це і пояснював, чому так званий величезний наступ росіян провалився, і от самі росіяни це вже починають визнавати. Поэтому, кстати, кстати, нет наступления нашей армии тоже весеннего. Зимнього не вийшло. Просто чомусь не вийшло. І тепер замість наступу буде оборона. Наступлення відкладається, переходимо к обороні. І у цього є причина. Це героїзм Збройних сил України, наших захисників та захисниць, які нищать окупантів та продовжують захищати нас із вами, нашу українську землю. Ну і ще також росіяни дуже бояться нового озброєння, яке вже заходить у Україну. І ви просто зверніть увагу на їхні пики. І для цього зараз насичають українську армію оружием і гонять її в наступлення. В наступлення. По-перше, погодьтеся, друзі, ось оцей танк Challenger 2 у пікселі Збройних сил України виглядає дуже і дуже красиво, а по-друге, дуже приємно спостерігати, як колаборанти у тимчасово окупованій частині Запорізької області через це нервують. А учитывая нові поставки Западом масових вооружений, то Крим тоді буде під ударом. Во всіх смислах. Бо вони чудово усвідомлюють, що їм доведеться показати іще не один жест доброї волі. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал. Це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І сьогодні саме про це та і не тільки буду із вами говорити. На так званій Росії помічено підвищену тривожність. Тому що, ну, все-таки тривожно. Ждемо їх контрнаступлення. Не надо никакой іронії. Тривожність у Соловйова підвищилась через те, що, ну, по-перше, він чекає українського контрнаступу і усе ніяк не дочекається, а по-друге, тому що учора міністр оборони України Резніков показав танки Challenger 2, британські танки, які вже знаходяться в Україні. І це, друзі, прекрасно. І у мене виникає тільки одне питання. А як же вони сюди потрапили? Адже росіяни розповідали, що це неможливо. Всі українські дороги справляться з таким грузом. Не всі українські мости. Як ця інфраструктура витримає, якщо пійдуть тяжкі танки? Окупанти вже брешуть про те, що вони начебто у Запорізькій області знищили нові західні танки, але одночасно кажуть, що усі ці танки перебувають на західній частині України. Да, ми фіксуємо, що вона вже прийшла, де-то знаходиться там на Західній Україні. Та до нас вже приїхали не тільки танки Challenger 2, приїхали також і танки Leopard 2, будуть іще, і чекаємо також на танки «Леопард-1», є перші броньовані бойові машини, БТРи та БМП, і мають бути іще, і кадирівський клоун закликає росіян не панікувати. Уся ця техніка вже ж не допоможе Україні вести контрнаступ. Поступає багато техніки, що противник готується. Нічого сверхъестественного і в цьому контрнаступленні не произойде. Абсолютно те саме він казав іще восени минулого року, якраз тоді, коли Збройні сили України розбивали російські війська на Харківщині. Нічого страшного не відбувається. Я, якщо чесно, я дуже сильно удивився тому, що взяли Балаклею. Намагається заспокоїти росіян також іще один пропагандист Сладков. Каже, що танки – це не так вже й страшно. Танк – серйозна сила. Танк – є танк. Тому танк не більше, ніж танк. Танк – серйозна, да, єдиниця. Але це не оружие победы. Якщо б їх був мільярд, тоді другое діло. Щоб перемогти так звану Росію, треба, виявляється, мати мільярд танків. Але БТР і БМП він, наприклад, у розрахунок взагалі не бере. Та і тим паче у так званої Росії все одно танків більше. У нас теж є танки. Тільки у нас 3 рази більше, ніж у України танків. До повномасштабного вторгнення у Росії так званої було танків більше, ніж у України, щонайменше у 6 разів. Тепер більше, ніж у 3 рази, і це однозначно так званій Росії має допомогти. Так само, як і флот допоміг. Нам би ще флот підтягнути. От третій вид вооружених сил наш, я так розумію, іщем применення от, ВМФ. Ага, із флотом є якісь проблеми. Цікаво, які? Треба поцікавитись у крейсера «Москва», але нічого, у
росіян достатньо гарматного м'яса вже відмобілізовано. От воно точно зможе вирішити ситуацію. Немножко нам не вистачає некоторого потенціалу. Він буде, ми наростимо його. Ми обов'язково наростимо, це 100%. Тим паче, що допомога до росіян вже у дорозі. До них їдуть північно-корейські спецпризначенці. І я говорю, що там, корейці? Там, говорить, 50 тисяч спецназа штатного. Готові для відправки? Їдуть, але усе ніяк не доїдуть. Напевно, вони просто зайняли чергу за сирійськими спецпризначенцями, які начебто поїхали воювати за так звану Росію іще близько року тому. Добровольцы говорят, когда-то российские солдаты пролили свою кровь за сирийскую землю, и теперь пришло время встать с ними плечом к плечу, чтобы победить неонацизм на Украине. Щоб заспокоїти росіян, російські пропагандисти самі вигадують ось отакі історії, а потім, коли їх починають обговорювати, їм самим стає смішно від цієї дичини. Что да. Есть желающие? Саша, откуда это информация? И когда они появятся на поле боя? І вже тієї легковажності, яку російські пропагандисти показували на початку повномасштабного вторгнення, у них на телебаченні майже немає. Вони визнають, що Збройні сили України – це дуже-дуже серйозна сила, із якою їм важко воювати. Противник силен, поэтому і українці самі, собственно, в своїх можливостях, вони значительно виросли. І це каже та сама паскуда, яка особисто брала Київ, захоплювала Одесу і відділяла від України Галичину. Пока не поздно, пускай Галичина отваливается. Мы ее тоже признаем. Ну, пока есть маза. Это серьезный противник. Жартувати вже чомусь він не хоче. Зате дуже сильно переживають російські пропагандисти за долю Бєлгорода, за те, чи прилетять безпілотники до Москви, а також за те, що буде у тимчасово окупованому Мелітополі. Саш, про Мелітополь розкажіть, пожалуйста, що там сейчас происходит. Все чаще приходять сообщення о взрывах. Прильоти. А у Мелітополі ситуація доволі цікава. Там постійно завдаються удари по логістиці російських окупантів, і буквально пару днів тому прилетіло по їхньому розташуванню. Сьогодні вранці було іще повідомлення про те, що було завдано удару по аеродрому у тимчасово окупованому Мелітополі, а також по залізничному депо. І от особливо цікаво, а чим же Збройні сили України дістають аж до Мелітополя, тому що відстань там не маленька. Це, звісно, могли би бути безпілотники, але окупанти стверджують, що по них прилітають ракети. Давайте подивимося на мапу. Відстань від тимчасово окупованого Мелітополя до найближчих наших позицій складає приблизно 80 кілометрів. Це доволі багато, і це максимальна відстань для ракет «Джімлерс», які використовуються на Хаймарс. Звісно, нічого не можна виключати, але дуже і дуже малоймовірно, що Хаймарси під'їжджають аж до лінії фронту, щоби зробити залп, тому що це надзвичайно небезпечно. І от отут виникає інша новина. Російські средства ПВО збили реактивний снаряд GLSDB, такий Києву відправляє Вашингтон. Учора Міністерство війни так званої Росії повідомило про те, що начебто їхні засоби ППО збили боєприпас GLSDB. Правда, вони його так і не показали, немає жодних доказів, і у себе у телеграм-каналі я із цього приводу жартував, казав, що це, напевно, було під час тієї самої битви, коли Скабєєва ротом збила 1000 байрактарів. Ми працюємо кожен день на полі битви. Уже 1000 уничтожених байрактарів. Проте потім з'явилася цікава реакція з боку Сполучених Штатів Америки. Там заявили, що вони не можуть підтвердити інформацію росіян про те, що начебто вони збили GLSDB. Але чекайте, якби нам Сполучені Штати Америки не передавали ці боєприпаси, то вони би сказали, що це неможливо, росіяни не могли їх збити, бо ми їх не передали. А тут вони кажуть, що вони просто не можуть підтвердити інформацію про збиття. Це надзвичайно цікаво, друзі, тому що я нагадаю, що Сполучені Штати Америки не оголошували про те, що вони нам передають GLSDB. Вони казали тільки, що будуть колись передавати, але коли саме невідомо. We will be providing ground launch small diameter bombs
to Ukraine. Нагадаю вам, друзі, що GLSDB – це ось оця красуня, яка може запускатися вже з наявних у нас установок HIMARS M270 або MARS-2 і має збільшену дистанцію ураження. З дальністю пораження вже 150 кілометрів. Тобто, ясно, що вони будуть намагатися працювати вже вглубь. Тобто, це, звісно, страшніше оружие, з допомогою якого можна вести атаки на Крим. Іменно поэтому це прозвучало. Не знаю, як вам, а мені особисто такі сюрпризи подобаються. Нехай їх буде якомога більше. І нехай першими про них дізнаються російські окупанти, яким не пощастить після прильотів нової далекобійної зброї. Але, друзі, усі ці постачання нам озброєння – це дуже і дуже добре, хоча і недостатньо. Проте ви не забувайте, яку високу ціну платить наша країна сьогодні як за оборону, так і за наступ, за звільнення наших територій. Пам'ятайте про це і саме тому допомагайте іще активніше українській армії, щоб зменшити кількість наших жертв і щоб більше наших захисників лишалися цілими та неушкодженими. Дякуємо пану Стерненко за допомогу в придбанні системи дистанційного керування підривами. Тож скоро буде багато сюрпризів для орків. Слава Україні! Які б хороші новини ми із вами не чули, друзі, пам'ятайте, що поки так звана Росія не зазнала стратегічної поразки, попереду легко не буде. На нас чекає іще важка боротьба. Тому продовжуємо усі допомагати українському війську. Тому що той, хто не годує свою армію, рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу.